На Коломиї ще не розпочалися звіти шкіл мистецтв. Першими свою роботу показують ансамблі та колективи. Комісія встигла оглянути роботу усіх творчих закладів в районі. Кажуть обласні фахівці, що рівнем виконавської майстерності юних артистів задоволені. Наші журналісти також побували на одному із зі звітних концертів. Розпочинають огляд традиційно із Отинії. Потім одна за одною об'їжджають всі музичні школи. У Нижньому Вербіжі концертна програма була невеликою, однак доволі насиченою. Вразили цимбалісти, їхній ансамбль сподобався всім присутнім на звіті. А один із солістів колективу, Арсенчик, зазначив, що із задоволенням виступає перед будь-якою публікою. Вже вчуся 3 роки, тому прийшов, бо тому що мені подобається грати на цимбалах. Я вже займав 1-е місце у Луцьку, 2-е місце у Івано-Франківську. Вихованці школи виконували твори не тільки української класики. Вони грали музику як колишніх відомих світових авторів, так і теперішніх. Приїхали подивитися на творчість і очільники району, а керівник комісії Тамара Присяжнюк зазначила, що Коломийщина завжди була, є і буде в авангарді культури Прикарпаття. Гра в ансамблевому музикуванні, вона розвиває у дітей музичне мислення, воно розвиває технічні можливості, розвиває ритміку, відповідальність, відчуття партнерства. Але саме головне, що дітям дуже подобається грати в колективах, воно додає їм радість і насолоду. Сьогодні ми прослухали в Коломийському районі, вже прослухали Отинійську дитячу музичну школу, Гвіздецьку школу, Нижньовербіжську школу, Турківську дитячу школу мистецтв. І хочу сказати, що у членів комісії склалося дуже добре враження. Члени комісії висловили свої думки щодо якості виконання творів. Їм сподобалися не лише цимбалісти, але й ансамбль бандуристів. Однак довго затримуватися у Нижньому Вербіжі гості із обласного центру не могли. На них чекав ще звіт школи мистецтв Печеніжинської об'єднаної територіальної громади. А згодом свою майстерність демонструватимуть ще й солісти-вокалісти. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Гурмак. Програма «Подія НТК».